Слава Ісусу Христу, сучасні отці, пастори, шановні новообрані депутати, гості, запрошені, а також всі громадяни, які дивляться нас за посередництвом мережі інтернет через онлайн-трансляцію. Вітаю вас, вітаю всю велику Долинську громаду із початком роботи, з проведенням цієї першої сесії 8-го демократичного скликання. У мене є мрія зробити нашу громаду найкращою, найуспішнішою громадою в області і в Україні. Переконаний, що ви всі це поділяєте. Але це не може зробити один міський голова. Це можливо втілити тільки спільною працею, щоденною, жертовною всіх нас. Голови, депутатів міської ради, наших районних, обласних депутатів, народного депутата України, виконавчих структур, а також кожного мешканця громади. В духовному гімні України ми співаємо «В єдності сила народу». Я закликаю вас до цієї єдності. Вибори закінчились. Перед нами стоять величезні виклики. Виклики, які дотепер не стояли. Наша громада є зовсім іншою, ніж дотепер, більшою. І в неї є набагато більше проблем, ніж було дотепер. Проблем, які ми з вами повинні будемо вирішити. Шановні новообрані депутати, вас люди обрали серед багато сотень кандидатів достойних. І це не лише велика честь, але величезна відповідальність. Не підведіть їх. Пам'ятайте, ми прийшли сюди, щоб служити громаді, щоб служити людям. Простягаю вам руку дружби, взаємодопомоги і взаємопідтримки. Закликаю вас до конструктивної роботи. Слава Україні!